Ну, у нас теж вистачає скандалів. Про головні розкаже Артем Куля у нашій рубриці «Зашквари тижня». П'ятого президента України Петра Порошенка облили зеленкою. Сталося це у центрі Києва, неподалік від Хрещатика, на День Незалежності. Інцидент відбувся на алеї Героїв Небесної Сотні. Порошенко рухався колоною. За свідченнями очевидців, спочатку в політика намагалася поцілити яйцем. А коли той підійшов до каплиці, невідомий жбурнув у лідера Європейської солідарності зеленку. Як видно на відео та фото, після інциденту рідина потрапила на нижню частину обличчя та ліве око політика. Його однопартієць, депутат Київради Віктор Кононенко, заявив, що Порошенко отримав опік другого ступеня. Нападника затримали майже миттєво. Ось силовики ведуть чоловіка в чорному одязі зі слідами зеленки на руках. Ним виявився 22-річний уродженець Чернігівщини. Мотиви свого вчинку він наразі не пояснив. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Стаття передбачає до 5 років ув'язнення. Віталія Кличка не пустили до Ангели Меркель. Столичний градоначальник прибув до аеропорту Бориспіль зустрічати канцлерку, але його не пустили на летовище. Відео про це зняв сам Кличко і потім виклав у соцмережах. Міський голова стоїть у залі офіційних делегацій. Охоронець не пускає його до літака, мотивуючи це тим, що мера Києва немає у списках запрошених. Ви мене не пускаєте? Ні, вас немає в списках. На своїй сторінці Віталій Кличко назвав ситуацію цирком, який, за його словами, влаштували у Міністерстві закордонних справ. Мовляв, за протоколом очільник столиці зобов'язаний зустрічати таких поважних гостей. До цього подібних проблем у мера не виникало. Ну, я думаю, що фізично зараз прорватися якось на цивілізовано буде виглядати. На відео столичного градоначальника відреагували в офісі президента, назвавши звинувачення Віталія Кличка дивною історією, оскільки мера врешті пропустили, і він був серед тих, хто зустрічав мера. Міністра за грати. Офіс генпрокурора хоче відправити у СІЗО колишнього очільника Мінтрансу Миколу Рудьковського. Чиновника можуть заарештувати за одне фото. Цього тижня прокурори звернулися з клопотанням до Печерського суду змінити міру запобіжного заходу колишньому міністру транспорту Миколі Рудьковському з нічного домашнього арешту на утримання під вартою. В Україні екс-чиновника підозрюють у викраденні людини. Він встиг посидіти у СІЗО, потім суд пом'якшив міру запобіжного заходу. Рудьковському навіть дозволили виїхати за кордон на лікування, але в конкретне місце – до Відня. Однак замість австрійської столиці колишній міністр опинився у Монако. Фото Рудьковського у готелі цього князівства спричинило скандал. Оскільки Рудьковський порушив умови виїзду, прокурори хочуть відправити його за ґрати.